Як не зневіритися після поранення і знайти в собі сили жити далі? Задача максимум для кожного українця, і завдання зараз пріоритетне для 21-річного Володимира Брітікова. У будинок чоловіка у Лисичанську прилетіло два снаряди. Хлопець отримав важке поранення і після півтора року реабілітації знову вчиться жити і опановує навички куховарства в одному з університетів Львова. Христина Гашенко продовжить тему. Складно одягати, тому що це механізм, якби це не було, це не є природня рука. Відповідно, сам процес одягання, він такий досить, як бачите, складний, щоб лишній раз не зачепити. Упоратися самому з рукавицею та протезом Володимиру тяжко. Та коли справу зроблено, всі інші завдання йдуть легко, як по маслу. Хоча ще зовсім недавно 21-річному хлопцю довелося заново вчитися тримати ножа в руці. В плані нарізки, складно було перенавчитись, в іншу сторону нарізати. Важке поранення руки Володимир дістав у Лисичанську в червні 22-го. Рано вранці в багатоповерхівку, де він жив, влучив ворожий снаряд. Мені в дом прилетіло два снаряди, і один попав біля мене. Я біля балкону був, там прямо в балкон залетів. Потім мене відкинуло, я швидко відкрив очі відразу вже, як тільки приземлився. Володимир зазнав травми, та через постійні ворожі обстріли медики не змогли прибути вчасно. На евакуацію хлопець чекав 3 години. У мене перелом 4 ребер відкритий, там легені поранення. Рука була в кашу перебита. Тобто лікоть ще був, просто кісті не було. Півтора року Володимиру знадобилося на лікування та відновлення. Проте саме в реабілітаційному центрі йому допомогли з працевлаштуванням. У хлопця вже був досвід роботи на кухні. Він працював кухарем у Лисичанську. Коли вони сказали мені, я кажу, так, куди мені там на кухню, я там з однією рукою там багато не наварю. Вони кажуть, що все буде гуд, все нормально, ти там навариш. І кажуть, треба хоча б спробувати. Я такий подумав, спробувати треба. І ось спробував. На кухні у цьому закладі Володимир працює вже понад місяць. Розповідає, спершу звикнути до протезу. Під час приготування страв було складно. Зараз значно легше. Тут стоїть 2 датчики. Один на біцепс, другий на трицепс. Біцепсом, виходить, розжимаєш, а трицепсом зжимаєш. І коли ти зжимаєш трицепсом і затримуєш цей м'яз, то воно переключається на іншу функцію. Він робив правильно, все чітко і дуже швидко. Наскільки, що от я сама собі сама бачила і дивувалася, що навіть та людина, що має 2 руки, вона могла помаліше робити, ніж він одною. Допомогти адаптуватися людям, які зазнали і відновилися після тяжких поранень, сьогодні один із викликів українського суспільства. Це добре розуміють у цьому закладі, а тому без вагань взяли Володимира на роботу. Вони досить спроможні працювати, вони досить розумні, вони стимулюють. Ти дивишся на них, що вони не покидають цього стимулу до життя, до розвитку. І ти розумієш, що ти не маєш права собі давати слабинки, що ти також маєш рости і маєш розуміти, на життя дивиться зовсім з іншої сторони. Та найголовніше – не занепасти духом, каже хлопець. Для нього ідеальний мотиватор – це підтримка близьких. Треба щось робити, якось крутитись, бо без цього ніяк в цьому світі. У Володимира вже повно планів на майбутнє. Попрацювати на кухні, опанувати комп'ютерне програмування. І це далеко не все. Зі Львова Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканалу «Інтермарафон». Єдині новини.